Травмувалася 2 січня о 6 вечора по Львівському шосе, говорить Людмила. От йшла, ще лід був. Посковзнулася, вдарилася ребром. Тепер думаю, чи це ребро, чи це серце болить. Пчихну – болить, кашляну – болить. Зроблю якийсь різкий рух – болить. Я щось переживаю. Мати впала 2 січня, розповідає Олена. Чому по медичну допомогу не звернулася того ж дня, жінка каже так. Це шийка стегна в неї. Не думали, що серйозно. Ну, впала, що в перший раз, розумієте, а тут така ситуація. Їй 89 років. Йшла і впала. Зашпортнулася, впала і все. Травмувалася через власну собаку, говорить Надія. Розслизнулася собачка, замотав ципом і я впала. Голова тошнить. Новорічні свята минулися без великих таких ексцесів не було. То звернулося в новорічний день. Першу часа звернулося 66 чоловік за допомогою, другого часа 85, третього також 66 чоловік. За словами Руслана Колєснікова, найбільше люди під час вихідних травмувалися у побуті. Більше люди падали і отримували переломи. Ну, тут причина ожеледиці нема. Це також велике значення, що такої великої кількості людей також не було. Зазвичай ми приймаємо 60-70 чоловік, ну, а от тільки другого числа було 85 чоловік, що збільшилось на 10-20 пацієнтів. 1 січня до міського травмпункту через травми, отримані під час бійок, звернулися 16 людей, каже Руслан Колєсніков. 2 та 3 січня з такими травмами було по 8 осіб. З піротехнічних засобів за медичною допомогою пацієнтів не було, що, мабуть, свідчить про правильне поводження з практичними засобами, пікардами, феєрверками. Востаннє феєрверками у новорічну ніч травмувалися 4 роки тому, говорить завідувач травмпункту Хмельницької міської лікарні. Років 4 назад було. Це було в новорічну тільки 12 пролунало, і зразу пацієнт був через 2-3 хвилини, тому що було тут біля площі, тут рядом, то розірвалася пікарда в руці. Відповідно, там було роботи на цілу ніч. Минулого року за перші 3 доби до міського травмпункту звернулося 145 осіб, говорить Руслан Колєсніков. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.